Пылающие покрышки возле парламента и олимпийское спокойствие в сессионном зале. Нардепы вернулись после новогодних каникул и взялись за законы. Главный документ о реинтеграции Донбасса сегодня единственный для обсуждения. Хватило ли аргументов у народных депутатов и фракции, чтобы проголосовать за? Давайте узнаем от Екатерины Лысенко. У них первый рабочий день в новом году и снова полярное настроение. В кулуарах, в национальных костюмах поют колядки. А возле Рады активисты поджигают шины. Пока МЧСники тушат огонь, у трибуны атмосфера только накаляется. Свои выступления главы фракции начинают с наболевшего экономики. Реальность есть такой, что у высокогірних районах Карпат и в других регионах сотни, тысячи людей живут без зарплаты несколько месяцев. Бідні, залежні і обдурені. По країні закривається дрібний бізнес. Чому? Непомірні тарифи на електрику, тепло, ціни на паливо не дозволяють функціонувати. Ситуація в економіці потребує термінових заходів. Я вважаю, що керівництво Кабінету міністрів у найближчий час повинно пояснити, яким чином воно планує утримати економічну ситуацію в країні найближчі півроку. У нас гряде рік рекордних виплат за зовнішніми позиками. Наша економіка практично вичерпала всі внутрішні ресурси. Промисловість виживає з останніх сил. Но основные споры вызывает главный вопрос повестки дня – закон о реинтеграции Донбасса. В октябре прошлого года его рассматривали в первом чтении как неотложный, но второе чтение пришлось отложить до сегодняшнего дня. Цей документ втілює чітку та послідовну позицію президента України, яку повністю поділяє фракція партії «Блок Петра Порошенка». Україна не здасть жодного метра ворогові і не відгородиться від своїх громадян на поталу терористам та окупантам. Визначається статус окупованих територій як Криму, так і Донбасу. І це дозволить нам підвищити нашу присутність в міжнародних судах з тим, щоб створити консолідовану позицію і позиватися до Росії. Наша мета – це відновлення миру в Україні і територіальної цілісності. І треба пам'ятати, що на окупованій частині нашого Донбасу живуть 4 мільйони людей українців. І називати їх усіх зрадниками, колабораціоністами, сепаратистами – це неправильно. Тому ми підтримуватимемо закон, який дасть можливість наблизити до відновлення миру на Донбасі, до повернення Донбасу і Криму до складу України. Но вместе с аргументами о необходимости принять документ звучат и тезисы, почему голосовать за законопроект не стоит. Сама помощь, которая голосовать не намерена, со своим списком замечаний без устали спорит с большинством. Для того, чтобы наши граждане имели возможность позываться в судах, для того, чтобы Украина как держава мала также возможность в международных судах шукать справедливость и стягивать збитки с России, потрібно чітко знати і потрібно, щоб на рівні закону було зафіксовано, що з такого-то числа 2014 року Росія окупувала територію України і здійснювала контроль над цими територіями. Вони не контролювалися в цей час Україною. Тому що якщо, у разі, якщо цього не зробити, Росія буде визнана державою-окупантом, державою-агресором на законодавчому рівні тільки на майбутнє. Тобто закони ретроспективної сили у часі не мають. Дата вона є одна. Вона встановлена законом про статус окупованого Криму. І це є 20 лютого 2014 року. Ніяких інших дат встановлено не буде. Ми категорично заперечуємо спроби будь-яких політичних сил розділити статус території України навіть в контексті календарів, дат чи статусів, коли ці території почали окупуватися. Замечання є і у Батьківщини, а в опозиційному блокі і вовсі категорично проти прийняття документа. Є абсолютно корупційна норма про те, що Кабінет міністрів буде визначати порядок перетину товарів з території так званої АТО або з території, ну, з території окупованої на територію України. Абсолютно корупційна норма, мільярди доларів ведуть в нікуди. Ну, це має визначатися законом України, це має визначатися законом Верховною Радою, і ніхто не має змінювати цей порядок, як йому захочеться. Цей законопроект протирічить всім міжнародним домовленостям і договорам, яка має сьогодні наша країна на шляху до дипломатичного врегулювання конфлікту на Сході. Це перш за все резолюція Ради безпеки ООН 18 лютого 2015 року, це Мінський протокол, це нормандський формат, це суттєво погіршить посередницьку місію, яка сьогодні проходить
в рамках спецпредставника Сполучених Штатів Америки, представника Російської Федерації. Тобто в міжнародному плані все це абсолютно протиріччя. А саме головне, що цей законопроект, він не дає механізму, яким чином повернути території людей в державу, яким чином припинити вбивства, яким чином відновити територіальну цілісність нашої країни. Изменения к документу уместились в 673 поправки. Корректировали на ходу даже глаголы, как, например, спорили, что написать в законе – обеспечение или восстановление суверенитета. У нас после обеда 2 часа. Если мы будем идти тем же самым темпом, каким шли, мы просто выйдем с этим законопроектом в среду. Но дабы не отходить от процедуры, все депутатские поправки рассматривали одну за другой, посвятив документу и утреннее, и вечернее заседание. Екатерина Лысенко, Елена Зорина, Владимир Дедов, Иван Ермаков. Подробности, телеканал Интер. В итоге депутаты остановились на 483-й поправке, после чего Андрей Порубий закрыл вечернее заседание и объявил, что рассмотрение законопроекта о реинтеграции Донбасса продолжится завтра утром.